Тіло літньої жінки знайшли у місті Рожище на Волині. Місцевій мешканці було 65 років. На її тілі виявили сліди побоїв, які, як підтвердила пізніше судово-медична експертиза, і стали причиною смерті. Як з'ясували пізніше правоохоронці, тілесні ушкодження матері наніс рідний 32-річний син. Правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження потерпілій наніс її син. Наразі його вже затримали, повідомили йому про підозру у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення та обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За словами місцевих жителів, підозрюваний нещодавно вийшов із в'язниці. Він пробув на волі менше місяця. Зловмиснику загрожує до 10 років за ґратами. Триває досудове розслідування.